і підірвав гранату в житловому будинку у себе в Ростові-на-Дону. Як повідомляє Цензорнет, Рашид стратив 3 пальці. За попередніми даними, граната вибухнула в квартирі 5-поверхівки, де проживав 28-річний чоловік. Місцеві жителі розповіли, що він уродженець Анапи, тимчасово винайняв квартиру, плануючи пізніше поїхати до рідних. Він випив, цей чоловік, і, як то кажуть, не впорався зі зброєю. Зазначається, що окупанта відвезла швидка, і в його квартирі знайшли ще 4 гранати. Що ж він тільки одну підірвав?